Так, добрий день. З вами Мазур Ярік. Сьогодні я на ринку Великій Купані. Сьогодні в нас 20 грудня. Погода добра. Передавали дощ, морозець, але не було. Все нормально, тихенько. І в першу чергу хочу сказати, у нас акція по йде по каналу. Підписка 4 і будуть розігруватися призи. Це один раз. І вчора я був на Нові Маячки і знайшли документи на є у відео Мазур Богдан, це про машини. Є у відео мужчина з Каланчака, якщо загубив, там є права і на машину, на все документи. Так що обращайся в Нову Маячку до хот-догів. Жінка має твої документи. І я прийшов і побачив такий гарний салат, а продає його Вова Спільний. Вова Спільний. І він каже, в нього є об'єм і можна під заказ. Так, можна під заказ. Ділаємо, ріжемо. Бачите? Куст виходить, ну це у мене так він виходить, от 200 грам до полкіла. І скільки тут бананки може бути? Важили 6-6,5 кілограм. 6-6,5, ще, він може новою поштою, тільки одна бананка це маловато, якби хоч 5, мінімум от 5. Ціна, ти скажеш ціну? Ціна 25 гривень. Ціна 25, задумайтесь, ціна 25. Так що замовляємо, номер телефону, якщо в коментарях напишете, кому треба. Він мене читає постійно, так що він вам скаже. Молода 8, а дітки брокколі 12. 25 взяти. Романеско амфора 25, щоб взяти. Все в ящиках, вся одна в одну. Бачу, а брокколі? 15. 15. Красиво. 12 пучочок, бачите, як красиво? Тут така капуста. 15. Ясно. 15, каже, 3 бананки по 12 забрали. Це в пучках. Просто ділись давав. Поняв. І така гарна селістоя. Бачите? Красавіця. 13 гривень. Кому треба? Гляньте, номер телефона. Під заказ, каже, в нього багато. І це балаганна, да? Красива. Красива. І солені вже стали. Бачите? Ось такий обзорчик у нього. Ось такий обзорчик. Голубці. Грибочки. Номер телефона працює з нової пошти, тільки там заказ, щоб був побільше, хоч 1000 гривень, він так говорить. Тому що у баночку одненько не вийшли, це проба, пробую тільки тут. Для себе взяли, хто попробував, той бере. І є, бачите, капуста на голубці, квашена. І за цвітну 7 гривень хочуть. І бачу, салату сьогодні багато, такі по 25. Є така красавиця по 10, така цвітна по 8, і ще одне соленя, бачите, красиво як капуста є, половину вже продано, половину продано, да? Ціни так само, скільки капуста це? Точно такі ж, квашені, точніше, по 25 зараз кіло буде на опит. Поняв. А цей? Огірка більше немає, його забираємо. Ясно. І морква? Морква 50, 45, 40. Зрозумів. В зависимості від кількості. І кількості, ясно. Така менша. Романеско 20, 20 гривень. І такий дайкон по 7 гривень, кажуть. Чорна редька 4. Червона всередині 8 і дайкон 10 таки, ясно. І таку зрізали середню, як молоду, вона більше до молодої, але не дуже набита. По 6 гривень хочуть в мішечках, в сітках. Така молода 9, говорять. Такі 40, а такі салат 30. Сім коробочок. Ясно, за таку хочуть. Ні, хочуть 8 таку маленьку.
І є конект, смачна картопля, 6,50. Все одно він пройде вже морозиво. Дуже смачна. По 40. Такі по 40. А такі? 25. 25. Красавець. І ще хлопці, бачите, огірок 45, і дрібніші, там є по 20-ки. Ясно. Савойка 10. І капуста 9. А такі дайкон? 8. І стебло. Сельдерея 20-ка. Така капуста по 9. Такий перчик 35, трошки менший, 30. І цей дрібний? І цей дрібний по 10, чи цей по 15? По 15, ясно. А броколі? А броколі 17. 17 гривень. І стебло 20 гривень. І є редиска така, 12 гривень. І такий кабачок, каже, 30 гривень. І ще така гарна мелоді, теж непоганий сорт, смачна. 5,50. Просто. Такі 18, такі дітки по 10. І така молоденька 8 гривень. І є цибулька, кажуть, 50. Непогана, добра цибулька. І пекінка? 10. Це 8, так? Дайкон такий по 9 гривень. Понеділок. Третій ряд. Закупщик мало ходить, а товару багато. І гранада є друга. По 6 гривень. Це друга копка, як нас кажуть, друга посадка. І кабачок такий ще є 30 гривень. І такі брокулі ще красиві. Це по 20. А така романеско 25, теж красива, бачите. І кольораби 15 гривень. І така молоденька по 8 гривень. І є плоска, молодце ваше називається, 10 гривень. І така гарна 90. А щавель? Щавель не знаєш? 40. І ромашка кабак така непогана, 4 гривні. Такі по 8, солодкі добрі. Буряк. І такі по 11 крупніші. І редисочку хоче 15. Такі, каже, заберуть цей з тим, по 30 хочуть. По 6 хочуть. А що за сорт? Рів'єра і Слов'янка. Рів'єра і Слов'янка. Це друга посадка. 20 і 10 такі. А більш червоніше був по 30, так? Зрозумів. Пекінка 10. А по чому така? 10. 10, а така? 8. Це молода в тебе? Верхні листочки з нього? І така середня. Редиска, каже, 12. Савойка 10. І така цибулька теж 50 гривень. Ну, така уставша, чесно. Ця? По чому? Така 40. 40. А це у вас кольорабі? Кольорабі. По чому? 20. Ясно. А салат такий? Радічок? 50. 50. І це салат теж? Так. Да. По чому? 30. 30 такі. А? 40. Шенхель 40, ясно. 40. Петрушка 40. А укропу немає? Немає. А чого це сьогодні укропу нігде немає? Кінза 50 і петрушка, а укропу не було? Немає. Ну, такі, каже, по 80, укропчик трошка є, а такі по 55, говорять, ясно. І говорять, що його мало, маловато геть. Будемо дивитися. Така цибулька по 90, а укропчик 60 таки. 4 гривні? А якщо оптом забрати? По 4. Ясно. Така цвітна 8. Об'єм, бачите?
красиво ще. Така капуста по 12, говорять. Такий агресор, каже, 9. Така морковка 8 гривень. І селяра по 18, говорять. Корінь селяра. Такий порей 22. А корінь селяри? 15. 15 такі, середні, да? За таку, каже, 12. Ніже вирівлять, корінь показує. І порей 25 крупні. І пекінка по 9 є. Перший ряд від вагової. Бачу, тут машини 3 стоїть. І є мита молоденька. 5 і 8. Більша ушла. Більша по чому пішла? 10. 10 пішла. Це менша, середня і більша, каже, по 10 ушла. Гарбуз 3,50. І вирізали таку молоду. Мішечка, бачите, по 5 гривень. Друга посадка Аризона така 6 гривень. 9 гривень, да? А така? Тоже 9. І в них така ще є по 10 синя. І цибулька лишилася ще. Кому? На зелень по 3 гривні. А морква? 7,50. 7,50 і бурячок? 5. Цибуля так лишилась? 3. Ясно. А буря? Цибулька так і лишилася у нього. І теж переважно. Закупа багато, це 3 ряда. А так закупчика нема, а продають 3 ряда десь. І всі забиті. Кажуть, що слабий закупчик сьогодні. Ну це ще рано, подивимося далі. І хочеться зацвітну таку біленьку 11. На тому перший відео закінчу. Таке сьогодні така обстановка на ринку. Всім здоров'я. Дивимося розіграш наш. Підписуємося. Будьте всі здорові, як кажеться. До побачення.